Ви ж розумієте, який величезний документообіг в генеральної. Є різні випадки, скільки йде днів той документ, чи та справа, чи як, ви розумієте? Ну, я не можу вам, це не мої компетенції вам говорити, скільки буде надходити якийсь там лист чи ще щось. Будь ласка, пишіть нам інформаційний запит на електронну адресу, яка визначена, з переліком питань, і ми зберемо інформацію і вам надамо відповідь.